Лукашенка. Оце наш самий відомий атлет, який, коротше, непонятно, що з ним случилося. Саня, а що з тобою случилося? Сьогодні день ні. Присідання. 100 на 20 була смачна ідіота. Потім типу 25-80, 20-18, потім підйом таза 60. І тільки що підйом і 4 неконтрольованих випреси природного газу. Тому що спічок було взорвався комплект. Тому що не видержав атлет. Атак відбулася, атака, лежить приїзд. Все, визвали 103 скоро. Ждемо, зараз приїде. Де? Буде откачувати. От результат його цих всяких присідань. Це такий день ночі, так. А ви не хочете всі качати ночі. От чим закачується всі. Так що правильно ви не хочете, не качайте ноги, бо будете так, як Саня. Де? Хто здесь? Здесь Матрео.